Розмір пенсій зміниться в Україні з січня цього року. Мінімальна, яка дорівнює прожитковому мінімуму, для непрацездатних зросте на майже 13% і становитиме 2361 гривню. Максимальна ж пенсія збільшиться відчутніше, а саме на 2680 гривень. У пенсіонерів старших за 65 років, котрі мають повний страховий стаж, зросте щомісячна виплата на 160 гривень. Перерахунок усіх пенсій буде здійснено автоматично. Також у 2024 році пенсії індексуватимуть по-новому. Уряд готує законопроєкт щодо впровадження коефіцієнтів та балів, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію отримувати однакову пенсію і однакову індексацію. Проте подробиці невідомі. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка фракції «Слуга народу», зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Ольго, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пані Ольго, давайте спробуємо розібратися в цих нововведеннях і змінах, які очікують пенсіонерів, адже пенсія збільшується. Як буде проходити оце збільшення і чи буде воно проходити вже з урахуванням цієї бальної системи? Так, дійсно, ми щороку під час перегляду державного бюджету і розгляду державного бюджету на наступний рік переглядаємо, індексуємо пенсії, інші соціальні виплати згідно інфляції. І, звісно, для тих, хто отримує мінімальну пенсію, це буде не дуже суттєве збільшення, індексація з 1 березня, десь порядка більше, ніж 200 гривень. Для тих, хто отримує збільшену пенсію, звісно, буде згідно того, як вони отримують, і проведена індексація. Що стосується бальної системи, то, я нагадаю, у нас солідарна пенсійна система діє для більшості українців. Для тих, хто накопичує в приватних пенсійних фондах, є накопичувальна система. Це такий третій рівень. А от другий проміжний рівень у нас страждав весь цей час. І 20 років, які ми говорили про пенсійну реформу, ми ніяк не могли дійти до другого рівня. А другий рівень – це пенсія, яка формується згідно того, оскільки людина внесла внесків або роботодавець вніс за неї. І з 24-го року дійсно в нас стартує оцей другий етап, другий рівень пенсійних виплат. І він заключається в тому, що роботодавець і сама людина буде вносити за цю особу. Звісно, спочатку ми говоримо про роботодавця в обов'язковому порядку, сама людина в добровільному порядку, і держава буде вносити частину податків, які будуть потім йти в пенсійний фонд із зарплати тої чи іншої особи. Спочатку це буде 1%, буде сплачувати роботодавець і стільки ж держава, і формувати людині пенсійні накопичення. Це один, скажімо так, процес, який буде запущений з 24-го року. І потім людина або роботодавець і держава накопичують разом для цієї особи її майбутню пенсію. Що стосується бальної системи, в нас завжди, на жаль, була нерівність між людьми щодо їхніх пенсійних виплат. Ті, хто пішли на пенсію раніше, отримували значно менше, ніж ті, що пішли на пенсію пізніше. Держава в особі Міністерства соціальної політики вирішила виправити цю несправедливість, і тепер пенсійні виплати особи будуть залежати не тільки від стажу і не тільки від того, коли вона вийшла на пенсію, а від того, скільки вона отримувала. Якщо вона отримувала на рівні середньої заробітної плати в країні, навіть якщо це було в 95-му або на початку 2000-х років, вона буде отримувати так само, як отримує і та особа, яка вийшла на пенсію нещодавно, і її пенсія якраз і рахується від її середньої зарплати, яку вона отримувала по ринку на той момент, коли вона виходила на пенсію. Пані Ольга, а от ці зміни, вони вже готові до впровадження? Чи все-таки треба ще щось допрацювати?
Ви розумієте, в нас ідеальних рішень в країні, де дуже сутужно з державним бюджетом, немає. Тому, звісно, оці речі, вони будуть тривати і зміни будуть проходити поетапно, поступово. Але головна задача – це виправити соціальну нерівність. Особа, яка вийшла на пенсію в 97-му році і отримувала середню по ринку зарплату, має отримувати таку ж пенсію, як і особа, яка вийшла в 2022-му чи 2020-му році і отримувала таку ж середню по ринку зарплату. Тому, власне, ці речі будуть впроваджуватися поетапно, і головне, чого ми досягнемо, це соціальної рівності і справедливості між людьми. Раз. І друге, ті, хто отримував більшу зарплату, будуть отримувати більшу пенсію. Тут, звісно, соціальна справедливість – це таке філософське буде питання, тому що у нас нижче середнього традиційно отримували до 19-го року вчителі і лікарі. Так, але от зараз, принаймні, ті, хто вийдуть на пенсію, чи вийшли вже, отримували оту збільшену пенсію, оту збільшену зарплату вчителі і лікарі, вони будуть отримувати збільшену пенсію. Це, я думаю, добре для тих, хто вийшов на пенсію нещодавно. Пані Ольга, менше хвилинки у нас залишається. Ви згадали, що тут дуже важлива фінансова складова. Чи вистачить грошей у нас в бюджеті на все це? Уряд говорить про те, що 24-й рік буде, звісно, дуже складним. Ми не перший рік залежимо від наших міжнародних партнерів. І тут потрібно і нам акумулювати наші податки, особливо митні платежі, які традиційно провалюються, і податкові платежі, які не дозбируються, для того, щоб могти самостійно фінансувати наших воїнів. Міжнародні партнери, і зараз проводяться багато переговорів про те, що вони також будуть нам допомагати. Окрім цього, у нас є багато внутрішніх інструментів, це внутрішнє запозичення, це резерви Національного банку, які також підставлять нам плече для того, щоб ми витримали наші гарантовані соціальні зобов'язання. Я думаю, що затримок не має бути, і той ажіотаж, який створюється, він створюється здебільшого штучно. Люди можуть бути спокійні за ті виплати, які гарантує їм держава. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, фракція «Слуга народу».